Vaporesso X-Rose Mini – подсистема, що підкорила серця багатьох. Що ж в ній такого особливого та чи витримала вона краш-тест? Дивіться це відео до кінця, та ви про все дізнаєтесь. Мене звати Іра, я SMM-менеджер компанії Vandal Vape. Хочу нагадати вам, що на ринку ми вже 7 років, у нас більше 30 магазинів по різних містах України. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, з якого ви міста та чи хотіли б ви, щоб наші магазини відкрилися саме у вас. Адже при відкритті нових магазинів ми враховуємо ще й ваші побажання, тому давайте зустрінемося ще в коментарях. А ще у нас величезний онлайн-магазин, ось так він виглядає. Ну що, готові? Поїхали! Давайте опустимо камеру та дізнаємося, що ви отримаєте, коли придбаєте саме цей девайс. Звичайна картонна коробочка, на якій зображено сам девайс, одразу видно, якого він кольору. Я тут прикріплю картинку, які кольори ще є. Також вказано назву девайсу X-Rose Mini та деякі характеристики. Ззаді у нас вказаний QR-код, за яким можна потрапити на спеціальну сторінку з підтвердженням, що у ваших руках оригінальний продукт від Vaporesso. Давайте відкриємо коробочку та глянемо, що ж в нас всередині. Назвати комплект багатим я не можу, оскільки виробник пропонує нам в комплекті лише інструкцію користувача, до речі, ось вона, на 12 різних мовах. Як бачимо, сам девайс зі встановленим вже картриджем на 1,2 Ом та кабель для зарядки. Тут USB Type-C. Розглянемо зовнішній вигляд самого девайсу. Беручи його на огляд, я одразу ж запримітила його, адже він мені дуже сильно сподобався. Сам девайс невеличкий та зручний. Спереді є ось така ребриста смужка, на якій є металева вставка з назвою компанії Vaporesso. Саме тут приховується індикатор. В нижній частині девайсу знаходиться порт для зарядки, як ми вже сказали, тут USB Type-C. А по боках девайсу є ось такі невеличкі отвори. Це отвори для забору повітря. І тут ми хочемо розказати смішну історію, коли клієнт не зняв захисну плівочку. Ось бачите, вона ось так відсвітлює. Давайте її знімемо. І так, клієнт не зняв захисну плівочку, яка є на нових девайсах, і так парив. Затяжка була дуже туга, але для поду це не є добре, бо він нормально не обдувався і просто міг згоріти. Я думаю, клієнт зараз дивиться наші відеоогляди, Алла, привіт! Хочу нагадати, що ось ці отвори для забору повітря не можна закривати ось так пальцями, бо ваш картридж може миттєво згоріти. Як же це може статися і як взагалі це працює? Під час затяжки повітря потрапляє у ці отвори, а саме у випаровувач. За допомогою власне випаровувача рідина нагрівається і ви вдихаєте та видихаєте пар. Якщо ж ви закриєте пальцями, то повітря не потрапить у подсистему відповідно. Під час нагрівання ваш картридж просто згорить. Ще хочу додати, що кнопок та повзунка для регулювання затяжок тут немає. Затяжка тут пропонується тільки одна, доволі туга МТЛ-на. Зараз я покажу вам девайс, який ми тестували близько 2 тижнів всією командою Vandal Vape. Чому це так важливо та чому ми постійно акцентуємо на це увагу? Хоча наша команда складається з досвідчених працівників, які знають кожен девайс, знають все про кожен картридж, смак кожної рідини та одноразки. Це люди, які дійсно знають суть своєї роботи. Вони знають, що вони продають. Тому, почувши думку кожного, в нас складається певна картина про той чи інший девайс. Саме після 2-тижневого тесту того чи іншого продукту ми точно можемо сказати, хороший чи ні. Це класно тим, що думка кожної людини враховується. Ми звертаємо увагу на кожну деталь, на яку б одна людина не звернула уваги, просто не помітила б. Зараз ми покажемо саме той девайс, який ми тестували близько 2 тижнів. Ось це новенький девайс, а ось це той, що був в нас на тесті. Ми обрали такий самий градієнтний красивий відтінок. Ось так виглядає сам девайс, тут знизу, і ось тут на задній панелі є невеличкі подряпини, що пов'язані з носінням подсистеми у сумці або ж у кишені. Корпус виготовлений з алюмінію і анодований, тобто на поверхні має оксидну плівку, що, по-перше, дозволяє виробнику зафарбувати подсистему у будь-який колір, а по-друге, робить девайс більш зносостійким, але все одно від подряпин, наприклад, від подряпин
ключами він не захистить. В руці девайс дуже приємно тримати. Він не ковзає, а ще він доволі компактний і з легкістю поміститься у кишеню чи сумочку. Вихідна потужність 11 або 16 Вт, залежно від того, який картридж використовується. Якщо картридж на 0,8 Ом, то потужність потрібна більше 16 Вт. Якщо на 1,2 Ом, то потужність 11 Вт. Потужність встановлюється автоматично. Забезпечується вона вбудованим та доволі великим акумулятором ємністю на 1000 мА за годину, що для такого компактного девайсу просто відмінний показник і чого цілком достатньо аж для 2 днів активного паріння без підзарядки. Заряджається акумулятор повністю за 40 хвилин, адже сила току використовується 1 ампер. Цей красень має доволі просту та зрозумілу індикацію, що спрацьовує під час затяжки. Зелений колір означає, що подсистема заряджена від 100 до 70%, синій від 70 до 30 та червоний менше 30%. Ємність картриджа 2 мл і виготовлений він із повністю прозорого пластику. Нижня частина та мундштук із чорного. А ось внутрішній ущільнювач може бути червоним у картриджі з опором на 0,8 Ом, що на сітці фото я прикріпляю, або чорним на 1,2 Ом з спіралью. Ось так він виглядає. Це, до речі, дуже зручно, якщо у них кілька картриджів. Дозволяє швидко зрозуміти, де і з яким опором. У нижній частині картриджа, ось тут, вказано опір. У нас на 1,2 Ом картридж. Є магніти та контакти, яким подається струм на випаровувач, і 2 отвори для забору повітря. Ось тут вони такі невеличкі. І не забувайте, що на кожному новенькому картриджі є ось така захисна плівочка, яку потрібно знімати. Як видно, по симетричному розташуванні елементів картридж можна встановити будь-якою стороною. Або так? Ну, звичайно, або так. Контакти розташовані не навпроти датчика затяжки, а трохи з боків. Тому якщо ваш картридж трохи протече, він не залиє електроніку. Принаймні, не одразу. Щоправда, за час активного використання на картриджах я побачила лише невеликий конденсат. Ось, давайте глянемо на девайси, які ми тестували. Доволі цікавий момент – це його заправка. Інколи клієнти купляють девайс, купляють рідину і не слухають наших продавців-консультантів, як ж правильно заправляти цю подсистему. Тому, щоб у вас і у нас не була плюс одна смішна історія, дивіться повністю це відео. Заправка тут верхня. І для того, щоб залити в нього рідину, вам не потрібно витягувати картридж з батарейного блоку і шукати, де б ось тут залити рідину. Що ж потрібно зробити? Потрібно легенько натиснути на пластикову оцю основу на картриджі. Ось так відкрити. Та помістити носик рідини у цей отвір з червоною силіконовою заглушкою. Ось сюди. Так, ось так легенько закриваємо. І нагадуємо, що потрібно заливати всього одну другу картриджа, щоб рідина не протікала та не плювалася при парінні. Ще хочу додати, що тут дійсно дуже зручний мундштук. Картриджі X-ROS серія Spot взаємозамінні з усіма картриджами серії X-ROS. Фото я прикріпляю. І зручно це тим, що якщо одні картриджі будуть в дефіциті, ви зможете парити на інших. І ще від себе хочу додати, що тут одна з кращих смакопередач, яку ми зустрічали. Декого дуже напрягає мундштук, який необхідно ось так знімати, щоб заправити ваш картридж. Але я вважаю, що це взагалі не проблема, тільки згадайте, скільки разів ви його торкаєтесь, коли намагаєтеся знайти ваш девайс у кишені чи сумочці. Нагрівальним елементом у випаровувачах на 0,8 Ом служить сітка, виконана з хірургічного нержавіючого металу. Вона краще передає смак і швидше нагрівається. У нас в руках картридж на 1,2 Ом, він на спіралі, не забувайте. В плані заправки випаровувачі на 0,8 та на 1,2 Ом призначені на використання сольових рідин у співвідношенні 50 на 50 або 60 на 40. Чому так? Якщо випаровувач має менший опір, відповідно йому потрібна густіша рідина. Якщо ж більший опір до нагрівання, потрібна рідина рідка за своєю консистенцією. І так, у нас знову в руках баночка рідини РФ-350. Вони, ну, дуже-дуже смачні.
Не забувайте, коли ви вперше заливаєте рідину в картридж, ви повинні зачекати хоча б 10-15 хвилин, щоб ваш випаровувач встиг добряче просочитися рідиною та ви не спалили його завчасно. Тож, давайте підводити підсумки. Якщо говорити коротко, то девайс дійсно дуже-дуже-дуже класний. Та які ж у нього переваги та недоліки? Щодо переваг, він невеликий та зручний, дуже красивий і його приємно носити з собою. Він дуже простий у використанні, немає жодних налаштувань. Картридж дуже міцно сидить, оскільки утримується за допомогою аж 4 магнітів. Великий акумулятор на 1000 мА за годину. Картриджі взаємозамінні та дуже смачні. Дійсно багато пару. Ток зарядки 1 ампер. Заряджається він приблизно за 40-50 хвилин. І не протікає. Так, звичайно, можна знайти і мінуси, але вони більше стосуються так званих хотілок. Наприклад, хтось любить кнопку більше, ніж автоматичне спрацювання датчика. Комусь хочеться відрегулювати тугість затяжки під себе коханого. Та й струм зарядки можна було б зробити більше, ніж 1 ампер, щоб не чекати 40 хвилин. Ну і, звичайно, жадібність у мені скаржиться лише на один картридж в комплекті. Проте не забувайте, що ще не придумали ідеального пристрою, щоб вгодити всім. З приводу протікання та конденсату, картриджі не течуть, принаймні з отворів повітря, але може з'являтися під час довгого паріння невеличкий конденсат, і це цілком нормально. А ще тут є функція pass-through – це можливість парити на зарядці. То чи витримала наша подсистема краш-тест? Ми вражені дійсно, скільки разів вона падала, і гляньте лише, на корпусі невеличкі подряпинки, і ось тут також є подряпинка. Стосовно картриджа, він вилітав, мундштук також від'єднувався від картриджа, тут також, як ви бачите, є подряпинки. Ану глянемо, чи протекла рідина, зовсім-зовсім трішки рідина витекла з картриджа. А ось так, якщо ми зробимо. Ну, як вам результат? Напишіть, будь ласка, в коментарі, в кого була ця подсистема, в кого вона вже падала і зазнавала ось таких ушкоджень, як вона зазнала в нас. Нам буде цікаво почитати. На цьому все. Зустрінемося наступного четверга. Сподіваюся, я була для вас корисною та допомогла зробити правильний вибір. Напишіть, будь ласка, в коментарях, огляд на яку наступну подсистему ви чекаєте, то я обов'язково врахую ваші побажання. А якщо це відео вам сподобалося, то ставте лайк, підписуйтесь на наш канал та до нових зустрічей. Не забувайте, все буде Україна!